Майстер-клас по шиву сумочки для телефону. Сумочка має розмір 20 на 12 см та шнурочок, який легко регулюється від 70 до 130 см, що дозволяє носити сумочку на плечі або через плече, з ось такими ручкотримачами на гвинтах. Також сумочка має магнітну застібку та підходить для будь-якої моделі телефону, навіть у об'ємному чохлі. Відміряємо центр майбутнього овалу 43 см. Край овалу зі згином шнура – це майбутній клапан сумочки, тому буде на виду і він має бути дуже ретельно і гарно прошитим. Ми маємо зшити шнури між собою без щілин. Для цього я використовую пінцет з зубчиками, він має назву анатомічний. Зажимаємо шнури пінцетом, ліквідуючи щілину між ними, та прошиваємо довжиною кроку 1 мм. Пінцетом контролюємо положення шнура під лапкою та, якщо потрібно, то трохи підштовхуємо на початку. Шиємо початок повільно, без різких рухів, щоб не зламати голку. Розправляємо шнур та слідкуємо, щоб він не перекручувався в процесі пошиву. Так як перші два шнури зшиваємо щільним швом, який досить видимий, то він має бути рівним та гарним. Отже, допомагаємо пінцетом тримати шнур рівно та не даємо йому з'їхати в сторону. Але не підставляйте пінцет досить близько до голки. Виставіть пінцет у потрібному положенні та міцно притисніть до робочої поверхні, і шнурочок нікуди не з'їде. Увага! На повороті залишаємо голку в шнурі, піднімаємо лапку та робимо поворот основного шнура. Не піднімаємо лапку, якщо голка піднята та не встромлена в шнур. Переходимо на довжину кроку 2,5 мм і прошиваємо квіткою. Тобто голка з лівої сторони встромляється майже в одне й те саме місце, а з правої сторони вона буде встромлятися з інтервалом. Піднімаємо лапку перед кожним стіпком та повертаємо трошки шнур. Допомагаємо пінцетом уникнути щілини між шнурами. Таким самим чином прошив квіткою. Шиємо кожні наступні повороти шнура з зупинками та підйомом лапки до того моменту, коли повороти стануть плавними і можна буде просто сповільнюватись без піднімання лапки. Можливо, я занадто багато приділяю уваги простим речам, переймаюсь деталями. Але, на мою думку, якщо тобі подобається те, що ти робиш, то будеш це доводити до ідеалу. І ти намагатимешся кожен крок зробити досконалим. Своїми відео я хочу полегшити деякі кроки іншим майстриням, особливо, якщо ви початківець. Ось ми прошили потрібну нам ширину – 12 см. Верх виробу, наш майбутній клапан, залишився позаду і ми маємо обрізати шнур. Я взяла за орієнтир початок шнура всерединці, як на відео, і буду робити закінчення паралельно з ним. Допомагаємо лінійкою зробити відмітку рівно та відмічаємо місце закінчення голкою. Відрізаємо шнур на 1 см після відмітки. Витягуємо серцевину шнура та відрізаємо сердечник за 0,5 см до відмітки. Далі обтягуємо оплетіння та обрізаємо за 0,5 см після відмітки. Ховаємо оплетіння всередину.
Тепер ми маємо прошити до кінця та зафіксувати край закріпкою. Беремо наш довгий овал, трохи розрівнюємо його та складаємо майбутню сумочку. Поєднуємо краї серединки. Внутрішній край повинен вільно ховатися під верхнім клапаном, не згинатися та мати трохи відступу від місця згину. Добре згинаємо руками виріб та вирівнюємо верхній клапан, щоб він сховав місце закінчення шнура. Можна зробити собі відмітку голкою, де має починатися прошив боковини. Також відмічаємо місце, де закривається клапан. Це буде орієнтир для пришивання магнітної кнопки. Наступний крок – пришиваємо магнітну кнопку. Я використовую кнопки розміром 18 мм. Беремо сам магніт, відступаємо приблизно 7-8 мм, це ширина 1,5 шнура, та відмічаємо голкою. Прошивати кожен отвір магніту будемо у режимі закріпка на ширині кроку 4 мм. Припіднімаємо лапку на максимум та підкладаємо перший отвір кнопки. Опускаємо голку вручну обертом колеса та опускаємо лапку. Так само далі обертаємо колеса машини вручну, щоб зробити перший стібок і впевнитися, що голка не чіпляє сам магніт і вільно рухається. Прошиваємо з педаллю дуже повільно, при цьому міцно притискаємо виріб та кнопку до робочої поверхні, щоб не з'їхати. Щільність прошиву на ваш розсуд. Головне, щоб добре трималась кнопка. Так само прошиваємо решту отворів магніту. Витягуємо максимально всі нитки на внутрішню сторону сумочки. Має бути по 3 з кожного прошитого отвору та відрізаємо. Так само і на лицевій стороні відрізаємо решту ниток. Тепер ми можемо зшити нашу сумочку. Будемо прошивати края прямою строчкою, довжина кроку 2,5-3 мм. Спочатку фіксуємо край закріпкою. Далі строчимо між шнурами, щоб шов був максимально непомітним. Фіксуємо край строчки реверсом або закріпкою, як на початку. Мені більше підходить реверс. Триматися буде добре, не хвилюйтеся. Боковинка, яку ми будемо прошивати, має бути 13 см. Максимально вирівнюємо верх та низ, робимо закріпку. Ширина кроку закріпки 5 мм. Далі змінюємо режим на пряму строчку. Шиємо повільно, щоб прошити між шнурами. Не страшно, якщо ви десь заїдете на шнур. Це в результаті буде непомітно. Я роблю закінчення реверсом. Подивіться, як класно ховається строчка. Відміряємо початок строчки з іншого боку та прошиваємо іншу сторону. Для впевненості скористайтеся лінійкою, щоб було симетрично.
Наша сумочка надійно зшита, залишилось зовсім трохи до фіналу. Далі будемо прошивати другу частину кнопки. Вирівнюємо верхній клапан та позначаємо його центр, орієнтуючись на вже пришитий магніт. Другу частину кнопки я буду прошивати вручну. Прошив має бути в другому шнурі від краю, щоб кнопка ховалася під клапаном і її не було видно. Другу частину кнопки можна пришити так само на машинці, як і магніт, а нитки від прошиву приховати на лицьовій стороні під біркою. Я буду пришивати бірку трохи вище, тому прошиваю застібку вручну, таким чином, щоб ниток не було видно з лицьової сторони. Сумочка готова, далі треба встановити ручкотримачі та регульований шнурок. Я використовую ось такі ручкотримачі на гвинтах 10 мм. Для встановлення потрібна хрестова викрутка та трохи зусиль, якщо маєте. Якщо ні, звіть когось, хто зможе допомогти. Встановлювати гвинти будемо між нитками, обережно, щоб їх не розірвати. Відмічаємо потрібне місце голкою. Добре зігніть сумочку та дивіться, щоб було максимально по центру згину. Обираємо місце, де буде ручкотримач. Мені зручно його ставити між четвертим та п'ятим шнуром. Ви можете обрати іншу відстань. Прибираємо голку та на її місце обережно встромляємо гвинт. Оберіть зручну викрутку, щоб її було зручно тримати в руці. Гвинт досить короткий, тому важко попасти в отвір ручкотримача. Краще прокручувати одразу обома руками, щоб гвинт легше вкручувався. Коли пройдете половину шляху, поверніть ручкотримач і докладіть максимум зусиль і докрутіть до кінця. Потрібно повністю вкрутити гвинт. Крутіть доти, доки не перестане прокручуватися викрутка. Щоб гвинти краще трималися і в процесі експлуатації не викручувались, капніть краплину клею в отвір ручкотримача, а тоді закручуйте гвинт. Далі нам залишилось прикріпити шнур, на якому буде триматися наша сумочка. Обробляємо зріз шнура з однієї сторони та відміряємо 170 см, плюс 2 см на обробку зрізу. Обробляємо другий зріз шнура. Протягуємо шнур в отвори ручкотримача та вирівнюємо шнур, щоб він був не перекручений. На кожному кінці робимо вузлик та добре затягуємо, щоб при використанні шнур не вискочив з основних вузлів. Далі робимо петлю, залишаючи хвостик довжиною до 8 см. Продіваємо інший кінець шнура в петлю та протягуємо. Протягнутим шнуром робимо петлю навколо шнура, так само залишаючи хвостик до 8 см. Пояснити досить важко, тому уважно передивіться відео, щоб вийшло так, як треба. Утворені петлі затягуємо не сильно і не слабо, щоб шнур можна було вільно протягувати, але при цьому, щоб він сам не роз'їжджався при носінні.
Ми наші вироби брендуємо, тому я пришиваю бірку до сумочки. Ви також можете пришити свою бірку або можна обійтися і без неї. Дякую за вашу увагу. Залишайте свої запитання та відгуки у коментарях. До нових зустрічей!